Яким має бути бронетранспортер «Отаман-8х8»? Що сталося з мінометами «Барс-8 ММК»? Хто передав військовим бокси-ізолятори? Який броньовик продемонстрували у Сербії? Та кому продали виробника літаків Л-39? Днями вперше крилата ракета комплексу «Нептун» була застосована з бойовою частиною. Вона знищила корабель-мішень на 80-кілометровій відстані з першого пуску. Це сталося після призначення новим командувачем ВМС контрадмірала Олексія Неїшпапи, який саме нещодавно коментував військовому телебаченню випробування цього комплексу. Так починаємо блок новин ОПК України. 16 червня літаком до України доправили американське обладнання на понад $60 мільйонів. Українська армія отримала протитанкові ракети «Джавелін», боєприпаси та засоби зв'язку. До речі, наступного дня Держдепартамент США погодив продаж нам 16 патрульних катерів Марк-6, 72 гармат МС Seahawk A-2 і МК-44 Bushmaster-2, а також іншого обладнання. Орієнтована вартість партії за програмою Foreign Military Sale – $600 мільйонів. Можливо, частину її профінансують у межах військової допомоги Україні. Відремонтований малий броньований артилерійський катер «Нікополь» повернувся до місця постійної дислокації. У листопаді 2019 року Росія віддала його Україні пошкодженим та розграбованим. На катері замінили зовнішню обшивку підводної частини, відремонтували гвинтокермові комплекси, протекторний захист, відновили донно-бортову арматуру та суднову систему. Повністю замінили електросистему та електрообладнання, бо російські мародери викрали їх до останнього дрота. На суднобудівному заводі компанії «Нібулон» опанували технологію зварювання корабельного алюмінію. Тентове накриття палубного обладнання для нових буксирів проєкту Т-410 вже виробляють з такого матеріалу. Це дозволить закласти 5 патрульних катерів OOCEA для морської охорони Держприкордонслужби України. Нагадаємо, після окупації в Криму залишилось єдине українське підприємство «Море», яке використовує алюміній у суднобудуванні. Перший модернізований безпілотник-розвідник «Спектатор М1» у рамках держоборонзамовлення передала Збройним силам України компанія «Меридіан». У цій модифікації підсилено переваги попередніх моделей – аеродинаміку, малопомітність, захищеність від систем РЕП. «Спектатор М1» може перебувати в повітрі більше 2 годин та охоплювати радіус до 30 кілометрів. Повторний запуск БПЛА займає до 10 хвилин і не потребує спеціального обладнання. Зразок прийняли на озброєння нашої армії рік тому. Виявляється, партія мобільних мінометів «Барс-8 ММК» не надійшла на бойові підрозділи ДШВ. Минулої осені держконцерн «Укроборонпром» відзвітував, що передав їх армії. Проте Міноборони відмовились приймати зразки через те, що 120-мм міномети були з неконденційними стволами та не мали таблиць стрільби. Надійність такої зброї сумнівна, тож батарею мобільних мінометів відправили на Оржівську базу зберігання. Там «Барси» вже півроку чекають нових мінометів від української бронетехніки, які зараз проходять випробування. Кременчуцьке підприємство «Креатив Агромаш» передало військовим 3 бокси-ізолятори для транспортування інфікованих хворих. Конче необхідне обладнання отримало відділення медичного забезпечення, аеромедичної евакуації військово-медичного клінічного центру Центрального регіону. Ці 17-кілограмові бокси обладнані приладами для подання кисню, компресором та фільтрами для знезараження повітря. За словами медиків, вони знадобляться не лише у боротьбі проти коронавірусу COVID-19, а й для транспортування важкопоранених бійців. Минулої осені на виставці «Зброя та безпека» ми коротко розповідали вам про бронетранспортер «Отаман-6х6». Він став першим довершеним зразком цього класу від приватної української компанії. На виробничих потужностях практики ми побували 3 дні тому і готові розповісти вам найсвіжіші факти про цю новинку. Ці ходові випробування відбулися саме після того, як «Отаман-6х6» отримав нове серце військової специфікації від компанії Deutz. На торішній виставці двигун демонстрували окремо від зразка і лише нещодавно їх поєднали. Вдосконалення машини триває, тож днями перший шестиколісний БТР України зазнав покращень щодо замикання люків, доступу до агрегатів для проведення техобслуговування, а також зменшення шуму вентиляторів кондиціонера. Вдосконалили і систему керування, яка забезпечує радіус розвертання менше 10 метрів. Коли водій вперше кермував «Отаманом 6х6», то зробив зауваження, що кермо надто важке. Але під час порівняння з'ясувалося, що воно лише на 30% важче, ніж на «Козаку 2М».
Вперше компанія «Практика» спробувала розробити шестиколісний бронетранспортер у 2016 році. Щоправда, повна маса машини тоді становила 16 тонн, а потужність двигуна – 320 кінських сил. Зараз розробники зізнаються, що тих характеристик було недостатньо. Допустим, американцы со своим бронетранспортером «Страйкер», который они начали эксплуатировать в начале нулевых, они столкнулись с тем моментом, что 1,5 тонны грузоподъемности, которые он имел, достаточно, чтобы туда посадить экипаж экипированный, но уже недостаточно, чтобы навешивать туда РПГ-сетки и прочее серьезное оборудование. Сергій каже, що кілька років поспіль вони показували макет, а «Отаман 6х6» зразка 2019 року став першою повноцінною машиною, готовою до випробувань та роботи в бойових умовах. Враховуючи специфіку виконання бойових завдань різними родами військ Збройних сил України, на даний час відкрита дослідна конструкторська робота з розроблення сучасного бронетранспортера для забезпечення морської піхоти України. Шифр «Атаман». Його перевагою стала військова підвізка, розрахована на повну масу 24 тонни. З них 5 – запас тонажності для додаткового оснащення і захисту екіпажу. Защита сейчас на уровне станок второй по всем проекциям, кроме лобовой. Лобовая проекция – это защита от 14,7, плюс возможность навешивания любого вида дополнительного бронирования. То есть это как кумулятивная защита, как активная броня, керамическая защита. На дошці нарад конструкторського бюро ми побачили рекламний банер агенції «Джейнс», де олівцем уведені зразки, які виступали еталонами для «Отамана 6х6». Серед них італійський «Івеко VBT», PMR «Гурані» і турецький «Отакар Арма». Ми додамо до цього списку австрійський «Панду Революшн», щоб з'ясувати, який вигляд на їхньому фоні має українець. Склад екіпажу машин в українця і турка найскромніший. За бойовою масою «Отаман» найважчий. Проте 558-сильний двигун виводить нашу машину у фаворити серед однокласників за максимальною швидкістю. Заявлений запас ходу – один з найкращих, але він поки розрахунковий. Долати водойми здатні усі бронетранспортери, окрім австрійського. Якщо говорити про базовий рівень захисту, то в усіх він відповідає рівню 2 за станагом. Але опційно є можливість довести показник до 4-го левелу. Як бачимо, озброєння в усіх цих машин різне, із можливістю встановлення іноземних бойових модулів та башт за бажанням замовника. Із 6 можливих модифікацій на платформі «Отаман 6х6» виробник розглядає навіть створення колісного танка, що нині актуально. Мы сейчас думаем о сотрудничестве с бельгийской компанией «Кокрилл» об установке сюда модуля с 90-миллиметровой пушкой, или лучше сказать башни. На виставці машина була демонстрована зі справжнім бойовим модулем БМ-7 «Парус», а на період заводських допрацювань та випробувань тут створили його муляж. Хоча питання озброєння ще на рівні дискусій. І ймовірним претендентом також називають БМ-3М «Штурм». До речі, бойовий модуль становить близько 30% від вартості і локалізації «Отамана 6х6». Виробник намагався максимально залучити до проєкту можливості Ліги оборонних підприємств. Тому, наприклад, компанія Sparring Wist Center надала прилади радіаційного контролю. Радіозв'язком БТР оснастила доля ІКО. Систему кондиціонування на компонентах Webasto розробив Thermoproject. До речі, система доповненої реальності від Limpidamo на виставці була прив'язана до статичного броньовика, а наприкінці літа ця парочка має запрацювати в русі. «Отаман 6х6» також отримав вітчизняну кермову систему, електропроводку, сидіння бійців, хоча найбільшою українською комплектуючою БТРа на практиці називають мізки КБ, а це понад 40 конструкторів. Робота над «Отаманом 6х6» почалася лише коли виділили 8 постійних розробників та 4 по двигуну. Якщо буде команда, вони готові взятися за проекти «Отамана 4х4» та 8х8. Для створення одного такого прототипу їм знадобиться приблизно 5 місяців. Чотириколісна версія швидше за все не буде плавати. Вона отримає двигун і автомат тих же виробників, проте молодшої лінійки. А от балістичний захист «Отамана 4х4» хочуть довести до 3-го рівня станагу, тобто буде вище ПЗСА-6. «Атаман 4х4» позиционируется как экспортный вариант нашего «Казака 2М1», принятого на вооружение. «Атаман 8х8», в принципе, это тот же «Атаман 6х6» с дополнительной осью. Найбільша версія буде довшою приблизно на метр та матиме максимальну масу 36 тонн. Ці 3 машини будуть різними за габаритами, але за комплектуванням їх хочуть максимально уніфікувати. Поки ж саме версія 6х6 протоптує стежку до успіху сімейства «Отаманів». І від державних випробувань та бойового застосування зразка на Донбасі залежатиме його доля в українській армії, а також експортні перспективи.
На спірній між Китаєм та Індією ділянці сталося бойове зіткнення, в результаті якого 20 індійців загинуло. А КНДР підірвало офіс зв'язку на кордоні з Південною Кореєю та попередила, що може ввести своїх військових у демілітаризовану зону. Усі ці країни не припиняють озброюватись, а ми традиційно розповідаємо вам про зброярські новини планети. Компанія Rocky Boot відкрила вільний продаж нової моделі тропічних чобіт, розроблених для корпусу морської піхоти США. Модель USMC Tropical Boot базується на тестовій контрактній версії, але має підошву з більш класичним малюнком протектора, яка є ближчою до версії Denne Tropical. У цій моделі потужніша підтримка гомілкостопу, що досягається багатошаровістю натуральної шкіри. Також в новому чоботі за $250 застосовано кордуру 1000-ї щільності. Командування спеціальних операцій армії Південної Кореї підбило підсумок конкурсу серед вітчизняних виробників гвинтівок. Тож для взяття на озброєння та придбання 16 тисяч одиниць обрано 5,56 мм автоматичний зразок DSAR-15P. Гвинтівку створила компанія Descent Missionaries на основі ліцензійної еміратської CAR-816, що повторює конструкцію Heckler & Koch 416, тобто базується на платформі AR-15. Раніше зразок-переможець йшов лише на експорт. Rheinmetall отримав замовлення від Бундесверу на закупівлю вантажівок вартістю 2 мільярди євро. У 2021-2027 роках концерн має доправити німецькій армії 4 тисячі автомобілів, обладнання із наданням технічної підтримки. Багато з цих машин оснащуватиметься броньованими кабінами. Тим часом Сили оборони Естонії отримали частину 40 контейнеровозів Volvo FMX за 7-мільйонним контрактом. Автомобілі виробляються у Швеції, а надбудова встановлюється в Естонії. На сербському заводі «Застава Терво» презентували нову броньовану машину М20 MRAP. Вона виконана на базі нової вітчизняної 8-тонної армійської вантажівки FAP-2228, що створена на компонентах Mercedes-Benz та оснащена 300-сильним дизелем цього виробника. Зразок отримав броньовану турель з кулеметом калібру 12,7 мм. До речі, місцева компанія «Юго Імпорт» SDRR відкрила новий завод, де налагодять серійне виробництво бронемашин BOV М16 «Мілош». 18 червня на військово-морській базі Китаю у Сямині відбулася церемонія введення до складу флоту чергового корвету проєкту 056A. Судно має бортовий номер 617 та назву Цзіньчжэнь. Нагадаємо, від початку цього року Піднебесна отримала 9 бойових підводних кораблів цього типу. Тож середній темп постачання одного корвета становить лише 6 тижнів. Загалом китайський військово-морський флот вже має 57 таких суден і ще 3 на різних етапах будівництва. Чеська група Penta продала 100% авіабудівної компанії Аероводочоди Aerospace, яка виробляє навчально-тренувальні літаки сімейства Л-39. Новим власником за понад $250 мільйонів стала угорська компанія Aero Investment Partners ZRT. Останнім часом виробник літаків був у скрутному становищі через інвестування у програму L-39NG, що не дала суттєвих результатів. Наприклад, 2018 року збитки підприємства сягали майже $10 мільйонів. Чеські ЗМІ стверджують, що новий власник пов'язаний з Росією, яка хоче продовжити строк служби своїх Л-39. Цього тижня перспективний вертоліт SB-1 Defiant вперше досяг швидкості 205 вузлів або 380 км за годину. Тобто розробка компанії Сікорський Боїнг вже відповідає вимогам крейсерської швидкості для перспективного гелікоптера у межах проекту FARA. Хоча теоретично двомоторник може додати до цього результату ще 45 вузлів або 80 км спритності. Також серед вимог військових високі комунікаційні можливості бойової машини, технології безпілотного польоту і вміння працювати з іншими безпілотниками. На сьогодні це все. Нагадаю, весь архів програми можна подивитись на сайті 24 каналу та Ютубі Військового телебачення України. Скоро побачимось!